В останні кілька місяців нелегальні старателі на полісі нечувано знахабніли. Про це заявляє головний лісівник Рівненщини Володимир Грицайчук. І приклад цьому не тільки стрілянина приїжджих по місцевих сельчанах, яка трапилась 9 травня. Ще до минулого року лісників і міліції, коли виїжджали, то там створювали, допустимо, прослушку і все інше, коли їдуть і десь старались не попадати на очі, то, на жаль, на сьогоднішній день директор Держлісгоспу, з ним 20 чоловік лісової охорони, 8 міліціонерів, прокурор району, і почали відповідну роботу з порушниками, то їх оточили більше 1000 чоловік і кажуть, давай тут закопаємо. Наразі площа сплюндрованого внаслідок видобутку бурштина лісу за дуже скромними підрахунками становить 415 гектарів. Лісівники кажуть, вони готові взятись за рекультивацію, якщо на це держава закладе додаткові кошти. Але від старательського методу страждають не тільки ліси, а й землі іншого призначення. 467 гектарів – це землі приватної власності, СГ земель. І 61 гектар державної власності. Фахівці вкотре наголошують, захистити землю від нищення під час нелегального видобутку можна лише законодавчо, прийнявши відповідний закон про бурштин. Він не тільки зобов'яже після видобутку проводити рекультивацію, а й дасть у бюджет чималі гроші. Наразі розглядають два способи законодавчого врегулювання. Перший – це дозволити старательським способом видобування на землях, які вже є пошкодженими. От для того, щоб, так би мовити, вже допрацювати ці землі і провести рекультивацію для того, щоб нівелювати ту шкоду, яка задається екології краю. От і другий – це спростити шлях для легалізації цього бізнесу, щоб люди могли працювати на законних підставах. Нардеп від Рівненщини Юрій Благодир більш реальним вважає саме другий спосіб. Каже, наразі ситуація, коли для ліцензії потрібно пройти шлях, який займає 5-7 років, це і є приводом для простішого нелегального видобутку. Тому пропонує ліцензування спростити як мінімум в 10 разів. Ми проаналізували кожний етап цих 7,5 років. І сказали, яких 90% цих кроків потрібно викинути з законодавчого поля і з регламенту отримання ліцензії. Я готовий долучитися до цієї роботи на законодавчому рівні. Підсумком колегії стало створення робочої групи, до якої увійшли нардепи від Рівненщини. Вони й мають конкретизувати усі пропозиції і вже тоді на їхній базі пропонувати парламенту новий закон. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».